Плюс 235 на Дніпропетровщині. Лідером статистики захворюваності на COVID-19 в області лишається обласний центр. Тут 133 нових випадки. У міськраді намагаються переконати, що основною причиною зростання кількості інфікованих є не масові заходи, що їх проводила місцева влада, а вихід на навчання школярів та студентів. А сьогодні до їхнього числа міські чиновники також зарахували і жителів інших регіонів, які приїздять у Дніпро на роботу. Станом на 5 жовтня загальна кількість хворих на коронавірус у нашому регіоні вже складає більше 7 тисяч людей. Всеукраїнська статистика також сумна. На ранок 6 жовтня виявлено 4348 нових інфікованих. За останню добу в Україні зафіксовано 90 летальних випадків. При цьому одужало 2149 пацієнтів. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Харківській області – 487, в тому числі місто Харків – 361 випадок. Хочу сказати про те, що у нас вчора пройшла спеціальна комісія ТБНС, на якій було рішено, скоріше рекомендовано для вищих учебних заведень, які підчиняються Міністерством освіти, приостановити учебні процеси, перейти на дистанційну форму обучения.